Майже 34 тисячі голосів за два дні набрала петиція на сайті президента України накласти вето на законопроєкт 5655. Йдеться про законопроєкт, який має змінити систему містобудування, розповів виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Руслан Фронц. За його словами, автор петиції Владислав Проценко зареєстрував її 12 грудня. За цей час звернення набрало на 9 тисяч голосів більше, ніж необхідно. Нагадаю, вчора Верховна Рада ухвалила законопроєкт в другому читанні та в цілому. Тепер, каже Руслан Фронц, чекають, щоб президент наклав на нього вето. В першу чергу це забирається функції контролю та нагляду від органів місцевого самоврядування. Також вводиться так звана монополізація будівельного ринку. Функції тепер контролю і нагляду будуть передаватися приватним інспектуючим компаніям, які, ну, в свою чергу, мабуть, забудовники можуть самі створити і співпрацювати з ними. Громадськість усувається вже на етапі проєкту містобудівних проєктів щодо впливу на ці проєкти, а залучається вже, коли ці проєкти, як то кажуть, розроблені повністю. Існує ризик, що будівлі культурної спадщини і пам'ятки архітектури будуть руйнуватися. За словами Руслана Фронца, законопроєкт кілька разів знімали з розгляду. У першому читанні його ухвалили рік тому. Документ, зокрема, передбачає ліквідацію Державної архітектурно-будівельної інспекції. Цей орган погоджував введення об'єктів в експлуатацію. Тернопільський архітектор Данило Чепіль цей законопроєкт коментує так. Суть закону дуже проста. Відмовити архітекторам в їхньому праві контролювати жорстко, що вони запроєктували, щоб це було і збудовано, це перше. Друге, це дозволити будівельникам без втручання місцевого самоврядування, якщо вже земельну ділянку взяв, будувати, що він вважає за потрібно, і це все рішати швидко. Тепер стає зрозуміло, що коли підуть інвестиції серйозні в Україну після війни, готується програма, щоб будівельники могли дуже швидко, без волокіти будувати. Цим оправдовують ніби закон. Але цей закон тоді буде виглядати, будівельники будуватимуть, що хочуть. Будівельники будуть будувати без місцевого самоврядування, і тоді виникатиме конфлікт. Голови громад Тернопільщини підписалися під зверненням до Верховної Ради щодо так званої містобудівної реформи. Зокрема, проти законопроєкту голова Чортківської міськради Володимир Шматько. На своїй фейсбук-сторінці чоловік прокоментував його так. Контроль і нагляд місцевого самоврядування знищують шляхом заміни їх на моніторинг, який включає лише спостерігання за самовільним будівництвом. Єдина функція міських голів – писати листи скарги в міністерство. Ми телефонували до 4 забудовників Тернополя, щоб дізнатися їхню думку про законопроєкт 5655. Давати коментарі вони відмовились. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.